Марія, в тебе є окрема любов до капелюхів, до головних уборів, тому і не дивно, що ми тебе зустріли на показі Руслана Багінського, фішка якого є саме головні убори. Скільки в тебе капелюхів? Ти підраховувала? Тьма тьмуща. Скільки? Ну, я дивилася завжди програму «Світське життя» і твої всі капелюшки, і думала, що я хочу бути як Катя Осача, то що і поперло мене. Це більше сотні, більше 200. Ну ні, ще такого стажу і багажу в мене точно немає. Скільки мені років там? Десь 30 є. Десь 30. Я люблю ще бандани. Я взагалі люблю аксесуари усілякі, які прикривають інколи непомиту голову. Є улюблені, є найдорожчі. Повинна признатися, що найкоштовніші в мене є два капелюхи, і я дійсно дуже люблю, і серце моє обливається кров'ю, коли я бачу нову колекцію Gucci. А вони дуже об'ємні і якраз ідеально якось сидять у мене на голові, мені здається. І інколи я думаю, ну це ж капелюх, ну навіщо це зараз? Ні, Марія, ні. Але потім я зриваюся і купую собі ці капелюхи. І дуже щаслива від того. Вартістю до 1000 євро? Ні, переважно на сейлах, якщо чесно.